там уже лінія розмежування, лінія фронту проходить. І туди постійно йдуть прильоти. І кожного дня вони там спалюють якусь будівлю. Це ще тихо. Це ще тихо. Постійні обстріли, навкруги розбиті житлові будинки. Останні місяці – це страшна і одночасно типова картина для Бахмуту. Куди гатити тут? Росіянам все одно, кажуть наші захисники. А в місті досі залишаються мирні люди. Навіть на самій лінії зіткнення люди не полишають. Там будівлі є, ну, вони вщент вигорівші. Люди живуть в підвалах, ми їх годуємо. Даємо їм теплі речі по можливості, щоб вони якось прожили. Пропонуючи їм виїхати кудись, вони відмовляються. Кажуть, ну це моя будівля, це моя домівка, я звідси нікуди не піду. Піклуватися про місцевих і одночасно оборонити місто – робота надскладна, кажуть українські бійці. Тим паче, що ворожі солдати тепер фактично використовують тактику смертників. В основному, коли йде активна дія, коли у них йде наступ, вони йдуть, навіть не пригинаючись, йдуть в повний зріст, ховаються лише там за складками місцевості, за будівлями якимись. Є такі, що здаються, або їх просто, ну, ми їх забираємо, потім з ними ведеться бесіди. Вони кажуть, ну, а що, нам або сюди, або нас вб'ють там. Ворог вдається і до відверто підлої тактики. Вони з поранені знімають нашу форму. Одягають її, а наших поранених забирають, ну, вдягають у російську форму. І якщо вони важко їх не можуть їх транспортувати, вони їх розстрілюють, наче це робимо ми. І поки росіяни ведуть себе як справжні нацисти, наші захисники не лише мужньо тримають оборону, а ще й кипкують над ворогом. Здесь орел, якщо видите. Это прям российская пропаганда, будет взрыв. Не, ну смотрите, они же считают нас нацистами, да? Вот, ну это же не есть как бы символ нацизма. Это орел и герб Украины, правильно? Они нас хотят такими видеть, считать. Ну хорошо, мы будем такими для них. Наші бійці запевняють, незважаючи на втому та складнощі, зроблять усе, щоб Бахмут так і залишився містом-фортецею, яке не піддалося ворожій навалі. Анатолій Журавльов, Олексій Продай, «Вода», подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».